Добрий день, в ефірі програма «СМС» – супермузичне спілкування. У кожної людини в житті є два крила. Одна – це кохана людина, звичайна сім'я, родина. Інше ж крило – це улюблена робота, це творчість. Власне, для співака – це пісня, для хорографа – це танець, для поета, зрозуміло ж, це поезія. Для людини, яка ж завітає до нашої студії, поезія стала не просто життєвим шляхом, а справді дороговказом. Вона стала тим вогником, яка здіймала надбуденність і давала віру у краще майбуття. До нас завітає заслужений діяч мистецтв України, людина з великої літери, відомий поет, який саме ви дізнаєтесь після відеороботи. Дочекайтесь. Я до тебе прийду, зупинюся в покорі, тільки ти не питай, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Прошу вітати в нашій студії, шановне панство, поруч мене заслужений діяч мистецтв України, поет Микола Петренко, також Віктор Камінський, композитор, Орест Цимбала, співак, ідейний натхненник концерту Наталія Кухар, лауреат першої премії Міжнародного фестивалю імені Богдана Веселовського, також Віктор Мішин, концертмейстер. Добрий день! Доброго дня. Нагадую, ми в прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. Ставте свої запитання, кажіть привітання і обов'язково сьогодні зможете отримати дуже цінні подарунки. Микола Євгеновичу, тішуся бачити вас сьогодні тут і знаю, що ось-ось настане така урочиста хвилина, вже завтра буде визначний ювілей у вашому житті, тому найперше з наступаючим вас. Спасибо, в цьому разі важкий день для мене, але треба зібратися. Власне, дуже тішимося, що цей день настає, так би мовити. І, власне, розумію, що якщо сьогодні в музичній програмі, відповідно, готується і концерт великий. Розповідайте. Добре. Розкажіть про концерт, який готується. Що він для вас значить, цей концерт? Ну, це підсумок моєї роботи на протязі більше 60 років творчої роботи. Маю на увазі, коли я вже став членом спілки письменників, от вже 65 років. І майже з того часу, це на злабі кінці 50-х років, ми із допомогою, тоді такий був режисер музичних передач на Львівському телебаченні, Роман Олексів. Він мене познайомив з кількома композиторами, насамперед Мирославом Скориком, з Косаратойським, і Селором Вимером, які шукали тоді текстів для пісень. Тоді була нова хвиля піднесення, от і для організованого, от як говорити про Мирослава Скорика, у консерваторії його такого творчого колективу естрадного, своєрідного. Якщо говорити про українську естраду, то взагалі у Львові було кілька хвиль початкових. Це перша пов'язана із юністю Косаратойського і Богдана Веселовського, потім вже після війни оце ж Мирослав Скорик, потім була хвиля пов'язана із Володимиром Васюком, із Богданом Янівським, от потім заодно з тим самим Віктором Камінським, Юрієм Ланюком, і після цього вже був Ігор Білозір, знову ж відомий йде і знаковий у розвитку нашої естради. А тоді саме була якась така хвиля сприятлива для української естради. І тоді Львівське телебачення тільки розпочало своє мовлення. Тоді воно мовило тільки ще на Львівську область, на так і ні області України, власне. Але звідти вже пішло далі. Бо і, власне, ви тут працювали, і дуже приємно сьогодні знову бачити вас у студії, в якій ви працювали. Які у вас відчуття наповнюють, коли прийшли знову, де були, де працювали? Так отож пригадується, бо саме в цій студії і були перші концерти, і в тому числі на мої слова, десь виконувалися кілька таких концертів було. І одним з перших це був той, який повторили, може, вибірково, для Москви, для Києва і для Москви. Власне, історія продовжується. Вже в цю суботу буде ще один концерт. Пане Оресте, діліться. Так, ми взяли з собою афішу. І не випадково бачите, концерт називається, це не концерт, це творчий вечір з нагоди 90-річчя видатного українського поета Миколи Петренка. І він називається «Намалюй мені ніч». Власне, ми почули першу композицію в виконанні гурту «Шоколад» і Іванки Червінської на музику іншого співавтора Миколи Петренка, Богдана Веселовського, який творив в Канаді і створив свою версію 55 років тому, у 60-му році. Мирослав Скорик і Богдан Веселовський майже синхронно створили блискучий шлягер «Намалюй мені ніч», який і дав назву «Суботньому вечору». Власне, кого зможемо почути? Ви знаєте, ну тут бачите такий перелік виконавців. Ну, Наталія Кухар, Лія Стаматакі, студентка академічного вокалу, родом з Ілічівська Одеської області, буде співати «Два потоки з Чорногори», музика Косанатольського. Роман Цись та «Мандрівні музики», який фактично являється
співавтором багатьох пісень разом з Петренком. Тут буде ансамбль «Високий замок», гурт «Шоколад» виконуватиме два твори, зокрема оцей твір, який ми щойно почули, і також «Нічне місто» на музику Скорика. Буде камерний хор «Осанна», заспіває твір Ірини Вовк, присвячений Ігору Білозіру, який називається «Батьківський щен». Очевидно, ви розумієте, що всі пісні будуть виключно на слова нашого славетного ювіляра, легендарної людини. Значить, капела бандуристок «Галичанка» заспіває твір Ігоря Кушпліра «Калина – покровителька любові». «Цьомочки» будуть виступати, мішаний хор студентів музичного училища під керівництвом Оксани Долішної заспіває «Як цимбали у беззвуці». Так розумію, буде справжній музичний марафон. Хор «Дівочі мрії» заспівають аж три пісні. І серед них фактично буде багато прем'єр, навіть таких забутих, як «Романе, романе», пісня Богдана Антківа, нашого славного зеньківчанина, який створив пісню, присвячену трьом романам – Романові Лубківському, Романові Кудлику і Романові Іваничуку. Можна тут додати щось таке, цікава деталь. Перше вона виконувалася тут, у цій студії ця пісня, і не було у програмі затверджено, що ця пісня присвячена цим романам. Цього не було у самому сценарії. А я коли у програмі підходить оголошення цієї пісні, я говорю, що ця пісня присвячена трьом романам. Такому, цього Романові Курлику, Романові Ванищакові, Романові Лубківському. А тоді якраз було так, потрапило, що Роман Курлик був звільнений з роботи заступника редактора в журналі «Жовтень», і що і був битий, і гнаний, і шукав свої роботи. От Роман Іванищук був битий за свій роман «Мальви». Роман Лубківський також за свої висловлення певні. І то просто дивно, але за цю пісню я одержав партійне стягнення одне із цих, бо чого дозволив собі афішувати тих романів, які то таке. 27 пісень буде оприлюднено в суботу. Це буде фестиваль пісні. Це буде продовження фестивалю імені Веселовського. А на піраміді пісень буде державна хорова капела «Дударик» на чолі з Миколою Кацелем. Режисером є Сергій Кустов, ведуча Любов Ступчук перед нами в кадрі. Ось. І я ще дозволю собі показати, може режисери покажуть. Це є перша платівка, видана в 60-му році, 55 років тому, в Монреалі, яка називається «Намалюй мені ніч». Привіз її Ігор Осташ, дивом дістав десь, не знаю звідки, не зміг бути сьогодні на нашому вечорі, але буде в суботу. Значить, але може я просто так, що може якось воно синхронно йшло, бо тоді в Москві, бо ті платівки у Радянському Союзі друкувалися тільки у Москві, перша мелодія. Вийшла і платівка із музикою Скорика «Намалюй мені ніч». Майже паралельно. Я так розумію, так, що от за кожною піснею, за кожним словом завжди є якась певна історія. І розуміємо навіть от з розповіді про трьох романів, що слово – це є зброя. І це є велика сила, якою впливають поети на людей, на народ. Вони підштовхують до певних ідей наснаги. Власне, готуючись до цього творчого вечора, впевнена, кожен аналізує для себе певний пройдений період. І так само ви, впевнено, замислюєтеся над тим, що пройдено, над тим, що написано, що тільки буде написано вами. Бо я впевнена, навіть до суботи ще з'являться рядки нові. Але на даний момент, на даний час, якщо взяти кредо вашого життя, який це буде вірш, які це будуть слова? Ну, це може якось дивно воно звучить, але саме той підтекст, який є у пісні «Намалюй мені ніч». Коли зорі багряні вирушають у путь, щоб зоріть. А це було злам 50-60-х років, коли було і потепління, і знову приморозки, і піднімалося оці ж саме шістдесятники. Тоді саме вони набирали сили і голосу. І мова йде ж, власне, про тих, які вирушають у путь, щоб зоріть. Про нас, молодих, які прагнули
чимось прислужитися мистецтву своєму, своєму слову, своєму народові. Бо якось так вийшло у співпраці із композиторами, от між іншим з Кориком, із Косанаточким і Ігорем Кушнером. Під час розмов ми приходили до якогось такого висновку, що для нас пісня, для бездержавного народу, пісня, слово, на додачу ще казки, приказки, були якби конституцією. Що у піснях проголошено, воно було непорушне, воно ним керувалося. І ми, бездержавний народ, це століття під гнітом чужим, ми жили якимсь державницьким життям, за правилами, коли усе було унормовано у людській громаді. Ми зараз повертаємося до громад, а тоді ж вони саме у громадах і це зберігалося. Слово, пісня. І що найголовніше, воно є і воно живе. І що найголовніше, живе і цвіте пісня, власне, одну з яких я зараз пропоную послухати у відеороботі. Кінчалась ніч, і зірка рання, здавалось, закликала в путь. Ти говорила про бажання, яких ніколи не збагнув. Ти говорила, що даремно минають дні, летять літа, що ти служила мрії ревно, а мрія вирі. І не питай, змагання марні, хоч знову кличе пісня вдаль. І впало щось на очі гарні, немов зікання чи печаль. І впало щось на очі гарні, немов зітхання чи печаль. Яких ніколи не спану, і не питай, змагання марні, хоч знову кличе пісня вдаль. І впало щось на очі гарні, немов зікання чи печаль. І впало щось на очі гарні, немов зікання чи печаль. І впало щось на очі гарні, немов зітхання чи печаль.
Святочне Миколо розпочинаються такі урочисті миті вже зараз з нашої програми, тому що до вашого ювілею готувалася книжка, яка є збірною з усіх років вашої поезії. Власне, ви тільки зараз вперше її побачите. Давайте спочатку покажемо нашим телеглядачам. Ось, і хочемо її передати вам в прямому ефірі, подарувати. Відразу дізнатися ваші перші враження. Я справді її ще не бачив, хоча мені так прямо не сказали, що тут точно. Але ну, натякали, бо дещо їм уточнити треба було. Це не моя книжка, але книжка про мене. Зібрано статті про мене, рецензії. Хто взявся за цю кропітку роботу? Віхи, ну щось такого потроху зібрано. Ну, але є й мої вірші тут. Так, маєте можливість розглянути, тому справді поет бачить книгу тільки сьогодні в нашій програмі. Хто взявся за роботу? Хто опрацював оцей весь багаж матеріалу? Я співпрацюю вже кільканадцять років з видавництвом «Сполом». Це, можна сказати, чи буду вигідніше для нас, для львівських письменників, поряд із Каменярем, якими раніше були ж зв'язані, бо раніше був тільки один Каменяр у Львові, тим, що воно дешевше, як нам. Бо зараз, щоб видати книжку, треба шукати або спонсора, або самому заробляти гроші на це видання, ну, шукати якісь можливості. Видавництво це йде на зустріч нам. Для мене особисто то воно десь за пару років видає своїм коштом поза тими, що я там що стараюся. Але там вже видав я кільканадцять книжок. І то вони для цього, я правда зворушений, бо дуже гарно воно ж дивиться і звучить. Впевнена, ваші відгуки почують і ті люди, які над нею працювали не одну ніч і будуть теж дуже втішені. З'явився у нас телефонний дзвінок. Алло, добрий день. Доброго дня. Пані Олександра, вітаю. Доброго дня, шановна дуже доброго дня всім студії. На сьогодні такий гарний, такий прекрасний гість. Я вітаю його з наступаючим днем народження і бажаю вам, шановний пане Миколо, дальше ваших успіхів. Пустіть, ми чекаємо ваших більших. І дуже хочу мати вашу книжку. Дуже хочу. Книжку зможете отримати впродовж програми. Будемо розігрувати цілі дві книжки. Дякуємо за відгуки, дякуємо за ваші побажання. Пан Микола, так з захопленням. Це хтось один отримує. Але хто взагалі хоче придбати, то це видавництво «Сполом». Так, можна буде і придбати книжку. От, власне, ще один сюрприз ось цю книгу, що тримає автор. Власне, можна сьогодні отримати в подарунок, а запитання буде наступне. Яка це за рахунком книга? 108, 111 чи 110? 298-7191. І ви будете одним із перших, хто зможе доторкнутися власне до оцього такого гарного видання. Власне, в суботу кожен бажаючий зможе отримати, придбати ці книги. Ну так, звичайно, обов'язково запрошуємо вас і на концерт в суботу о 19-й годині. О 18-й годині у Львівській філармонії. І ще знаю, що окрім цієї книги є ще одна дуже і дуже важлива книга. Книга-рукопис. Книга, про яку дуже-дуже часто згадується у кожній вашій книзі, у передмовах. Власне, той блокнот легендарний, який вам подарували. І знаю, що зробили таку приємність, сьогодні теж маємо можливість його побачити. Розкажіть, будь ласка, про нього. То якщо ну, до тих до початків, це блокнот у мене із 44-го року. Тоді я, як почалась війна, потрапив із полтавського свого рідного містечка, сотеного козацького містечка, потрапив до німецького концтабору. От саме завтра мені буде день народження. То в 42-му році, де народження, я зустрічав у Львові, у концтаборі Янівський. Мені тоді виповнив 17 років. Так і 17 років почався мій шлях мандрівний. І після Янівського концтабору Янівський, після Львівського концтабору Янівський був в Бухенвальді, але дуже коротко. А потім 3 роки концтабір Штокбах,
це вже при воєнному заводі, це трудовий табір, він був якби філіал Бухенвальда, але вже трудовий. І там я працював підручним у цех Емані Рерай, тобто мідна проволока, лакування мідної проволоки. Я працював підручним у німця такого Альберт Слесінг. Я йому завдячую, бо він мені і допомагав, так що потроху, як багато німців, щоб ми не говорили, а багато німців тоді допомагало нашим, бо нам треба було просто вижити. І вам подарували цей блокнот. І він побачив, що я щось пишу на тому, ну що, я признався, що то вже почав писати вірші там у тому Костабрі. Він на другий день приносив мені оцей блокнот, він був, звичайно, новий і гарненький, а зараз він уже отрохи. А зараз він є історія. То я його з тобою проніс 44 року, це вже скільки, 71 рік чи скільки? Це дуже багато. Дуже багато років минуло, дозвольте потримати в руках. Власне, хочу показати, як це виглядає для телеглядачів, допоки ви дивитеся, є в нас телефонний дзвінок. Алло, добрий день. Алло. Алло. Зателефонуйте нам ще раз, ми близько. Доброго дня. Добрий день, представтесь, будь ласка. Пані Марія. Дуже приємно. Слухаємо вас. Книжка номер 110, так? 110. Ви впевнені? Це ваша така остаточна відповідь? Остаточна. Дякуємо вам, відповідь не є правильною, тому чекаємо наступних дзвінків 298-7191. Залишається два варіанти і дуже хочеться подарувати книжку від автора, власне, і автограф одразу отримаєте. Так, повертаю вам ваш чарівний блокнот. А який був перший вірш там? Перший вірш був присвячений моєму однокласникові, який також потрапив до німецького табору. Ми з ним були в різних таборах, але там ми переписувалися. Там дозволялося на місяць один раз писати листи. І от ми з ним мали вже адресу, переписувалися. Він художник був. Після війни, коли я потрапив до фільтраційних таборів, а він потрапив ще гірше. Він потрапив 25 років на Колиму. Але він художник був. Працював вже як художник у Богданському обласному театрі. Власне, йому ви присвятили цей вірш. Є в нас телефонний дзвінок. Алло, добрий день. Алло. Добрий день. Представтесь, будь ласка. А це Андрій зі Львова. Дуже приємно, слухаємо вас. А може це варіант відповіді 108? Ми вам щиро дякуємо. Відповідь не є правильною, тож наступний дзвінок буде дзвінок переможця в будь-якому варіанті, тому що залишився тільки один, але якщо ви пам'ятаєте цифру 298-7191. Сьогодні в нас є тут чарівна співачка, яка виконає дуже-дуже гарну пісню. І дуже хочеться почути ось від тебе спочатку, що ти знайшла в цих рядках, який зміст, а далі хочеться від поета почути, зробити такі паралелі. Ну, знаєте, в принципі, я вважаю, пісню потрібно послухати, бо про неї можна багато говорити, але вона така дуже лірична, дуже чуттєва, і коли мені пан Орис запропонував, дав декілька варіантів пісень, які можна вибрати, то я якось відразу зупинилася на цій пісні. Тоді я пропоную, щоб ти подарувала пісню, а тоді послухаємо нашого поета. Будь ласка. Тиху нічку під синіми зорями хтось постив круто схилом луну. Я її перестину за зворами і до серця свого приверну, бо з луною не співи розвіяні. Ми
стояли над берегом кручею, а внизу вирувала вода. Я сказала, що пісня чаруюча, тільки я ще така молода. Він сміхнувся і зникнув за зворами, тільки співом збудив далину. Тиха нічка під синіми зорями донесла мені пісню луну. Дякуємо, Наталія Кухар. Микола Євгенович. Я вперше чую цю виконання цієї пісні. Вона написана також давно. Вона була мені на початку 60-х років. Але я не чув виконання. Так що дякую, дякую дуже. Це наш Едіт Піаф український. Знову з'явився у нас телефонний дзвінок. Алло, добрий день. Я. Представтесь, будь ласка. Це Зиновія. Я хочу привітати дорогого ювіляра з днем народження, побажати щастя, здоров'я і творчих злетів. А варіант відповіді, напевно, 111. Так, щиро вітаємо вас. Ця книга тепер ваша. Ось таке перше видання щойно з друку, тільки-тільки перша книга, автор, власне, сам побачив її тільки в нашому ефірі. Дякуємо вам. Але це ще не всі сюрпризи. Сьогодні ще є одна книга, яку ми теж розіграємо, «Моє містечко над Сулою». Книга, яка нещодавно отримала дуже-дуже цінну нагороду Котляревську. Що для вас знову ж таки була ця нагорода? До того, моя рідна Полтавщина – це премія Полтавського обласного, обласної ради, як тепер воно називається. От, і для мене дорога, бо тут я сам, повертаючися, я був у давні свої часи, у дитинство, у згадки, які зараз мене зв'язки з Полтавщиною, то мені справді було, ну, я був зворушений, одержавши це саме. Я собі дозволю прочитати один вірш цієї книжки, добре? Будь ласка. Про свою рідну землю, про те, чи вона мені дорога. Ось так воно було, що й зрозуміти годі, бо це вже мої небожицькі труди. Я вибрав свій народ поміж усіх народів. Я матір попросив, ось тут мене вроди. І мати в радості намовила, тут в Богу, тут пострахи недоль, тут грати, тут хула. А мати пелюшки із полотна для ного відкраїла мені і пісню зачала, і повела мене до школи, вчися, хлопче, і кликала збирати колосся по стерні, і вчила зневажати, хто нашу правду топче, і щастя пестила, щоб вкроїти мені. В нім виміри звитяг від Юрія до Спаса, в нім виміри висот, любові і добра, та правди не знайти, щоб вище від Тараса. І от цілющих із безміру Дніпра, оскільки ще знегод свою ощірять пащу, оскільки ще громів над нами прогремить, та знаю, вибрав я між кращих, що найкращу, щоб долю вистраждать, щоб вірить і любить. Браво. Дякуємо. У вас надзвичайно багато віршів. Якщо так, хоча б приблизно, скільки віршів ви написали? На даний час. Хоча б приблизно. Навіть ті, що видані, ті, що не видані.
тисячі. Ну так. Якщо врахувати. Я зараз приблизно підрахую. Ну добре, допоки ви підрахуєте, я хочу таки розіграти ще одну книгу, а запитання буде на уважність. Власне, на початку була звучала пісня «Намалюй мені ніч», і ми говорили про те, що два композитори написали на слова поезії музику. Назвіть цих композиторів. 298-7191, нагадую, телефон нашої студії. Власне, хочу перейти до розмови до композитора. У нас сьогодні в гостях ще Віктор Камінський. Розкажіть про ваше перше знайомство з Миколою Петренком. Скільки часу ви співпрацюєте? Досить давно. Здається, десь так в кінці 70-х, на початку 80-х років ми познайомилися, і тоді виникли, очевидно, перші пісні. У мене якраз в моїй творчості 80-ті роки – це якраз був в основному пісенний період творчості. Бо вже в кінці 80-х я, коли познайомився з Ігорем Калинцем, і я в той час працював над симфонією кантатою «Україна, хресна дорога». Так. І, власне, перед тим, десь 88-й рік, я, як завжди раніше говорив, що я написав останню пісню своєї творчості, це «Історія», яку співав Віктор Морозов, але виявляється не тільки. Ми ще на початку 90-х років, десь 90-91-й рік, з вами створили музику до Павла Полуботка, де було цілий ряд там дуже гарних пісень. Ну, бо то треба, треба, це вистава. Ставилося у театрі Заньковецької. Заньковецької, потім було... І вони замислювали так, щоб там було епічне начало, щоб звучала музика, не просто музика, як ото, а щоб вона звучала пісня традиційно українською, з бандурою. Так. Вони запросили виконавця Володимира Горбатюка із Чернігова. Він зараз це того, що, в Каневі, того, що, він зараз в Каневі, це то, що, на Шевченківській вулиці. Багато років так. У Каневі, на, біля могили Шевченка. Сивими щодня. Вусами довго. Так, я, так. Власне, з ним бачився останній раз, коли отримав Шевченківську премію, і ми поїхали якраз в травні в Кані, і він якраз там співав. Пане Вікторе, дуже цікавий такий момент. Зазвичай поети дуже прискіпливі до тієї музики, яку пропонують композитори. Ваша оцінка, не тільки тому, що ви сидите зараз поруч біля поета, чи дуже прискіпливий пан Микола до музики, яку створюють? Ви знаєте, як для мене, якщо поезія дуже талановита, то композитор не може показати навіть перший варіант поету, коли він чимось незадоволений або вважає, що ще треба допрацювати. А якщо говорити про пісні до цієї вистави, то оця ж, яку ми назвали, саме вона вийшла, якщо любиш Україну, вона вийшла лейтмотивною, вона вийшла якась така зворушлива і найкраща. Яка актуальна і до сьогодні. З'явився у нас телефонний дзвінок. Алло, добрий день. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Мене звати Юлія. Дуже приємно. Я б хотіла привітати ваших гостей, в першу чергу, побажати вам творчого натхнення. І я б хотіла дати відповідь на запитання. Я знаю, що Богдан Веселовський є автором музики до пісні «Намалюй мені ніч», а також, мабуть, Мирослав Скорик. Правильно. Правильно, ми вас вітаємо, книжка ваша. Залишайтесь на лінії, скажуть, як ви її зможете забрати. Ну а для решти телеглядачів маємо теж гарний сюрприз. Переглянемо відеороботу. Нині навіки.
а взяті соловки. Якщо любиш Україну, про любов не говори, бо держиш нагороду тюрми зони табори. Якщо любиш Україну, в серці туги не ховай, спопели усі в'язниці, всі кайдани розрубай. Якщо любиш Україну, то готуйсь до боротьби. Якщо любиш Україну, то люби ж її, люби. Переглянули ми фрагмент фільму, і, власне, пане Миколо, можете ви прокоментувати, пригадати той час. Ще можна час. Додати до і цього. І додати, звичайно. Я ставив цю виставу і грав головну роль Федір Стригун. Мій давній друг, найбільше кум. Між іншим, у його також два дні тому був день народження. Так що, ну, так, також людина, в мене багато друзів поміж акторами, між художниками, але з ним так само, десь із 64-65 року, теж так само, 50 років. І твердженням того теж є книжка видана «Крила куліс», власне, так, про заньківчан. Але, знаєте, захоплює ваш життєвий шлях, тому що до 26 років, якщо зараз пересічна особистість – це є процес навчання, садочок, школа, інститут, то у вашому житті це була життєва, справді, таки школа із стернями. Ну, розумієш, чого нашому, не тільки мені, а моєму поколінні, ті, які приходили в літературу, в мистецтво, цього бракувало. Ми ж не довчилися, ми не так кінчили тоді, на середній школі, коли війна нас розметала, погнала на фронти, в табори, от, і довелося потім займатися самоосвітою. Довелося потім вперто надолужувати те, що не отримали ми в школі. А якщо говорити про тему кохання у цьому самому, то також людина, яка, ну, перегоріла душею. Бо дивися, 17 років потрапив у концтабір, так? Після того, після визволення шахти, після цього Камчатка, лісорозробки, ті самі 10 років прожити молодому, де дівчата були тільки не здалеку, здалеку. Тобто і ці дівчата, допустимо, мої однокласники, які провожали мене чи туди у вир війни, за ці 10 років вже або повиходили заміж, або їх це само життя розмитало десь того, вже виросли ті, які були першокласницями. Але, попри це все, ви пройшли всі випробування і таки знайшли своє кохання. От я хочу про це прочитати вірша, що провожали, це один з моїх останніх віршів, провожали мене, одна провожала, а зустрічала друга. Це життя. Бо як нас життя розмита, та війни, та владна свобода вернувся, а зустріла не та, а гінками в тополя. А вечір, а зорі ясні, а вітром розгойдані клени, не та стала постіль мені, не та, а горнулась до мене. Щось в неї також скараберть, життя її обдурило, життя перетерло на дерть, подерло червоне вітрило. Ще чарку, немов то табу, бо ж ми навіть в щастя не вірим. Так що ж, проклинати судьбу, забити до місяця звірем, бо іншої правди нема. Ти доле по-твоєму стелиш, не та, але ж якоб нема.
не та, зустріла мене лише. Я вам скажу, що від долі не втечете. Це я про жінку, якою прожив більше 50 років, яка вона мене стала, зробила мені вже десь до 1000 заштриків, бо я вже починаю хворіти і так само. Ну, треба берегтися. Є вашою музею. З'явився у нас телефонний дзвінок. Алло, добрий день. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Радій Павло. Дуже приємно. Вітаю вас з ювілеєм. Скажіть, будь ласка, мене цікавить таке питання. Чи є до ваших творів тематично іменний словесний вказівник? Бо часто серед поетів та інших авторів буває тяжко знайти певне місце в творі, певний твір на ту чи іншу тему, чи де згадуються певні імена чи слова. Дякуємо. Чи є вказівник на всі ваші твори, щоб можна було знайти там певні? Бібліографію, так? Так. Бібліографія, от саме сьогодні мені принесли із друкарні. Де вона, я не знаю, чи вона в сумці у мене. Ось тут є, так? Ця? Не ця? Не ця. Десь... Ось ця? Ні, в моїй торбі. Вона в моїй торбі. Вона в моїй торбі. Обов'язково буде в нас пауза, зможемо її дістати. А ви допоки розкажіть про неї. Це бібліографія, де зібрано, вона ділиться на дві частини. Перша частина – це витяги із статей моїх рецензентів, моїх колег, які про мене писали, мені вірукали на мої твори. От вірші мені присвячені, це десь приблизно третя частина книги. А друга бібліографія творів, які друкувалися у окремо список яких усіх творів, а то публікації у газетах, журналах України, Росії, там Польщі. Німеччини, ну так і інші. Знаєте, якщо брати ваші книги, перечитувати всі вірші, то так здається, що ви тільки працювали от від ранку до ночі, тому що написати таку велику кількість поезії, це потрібно чимало часу. Ну, дивися, коли за рік я вже підрахував, десь за рік виходило в мене 70-80 віршів, то не щодня, а десь за 4-5 днів, так? От. Та не така вже страшна робота. Як кому сказати, в кожного є свій талант. Тому що вірше, він продумується, він вже складається. Ти собі, я рано прокидаюся, я собі зрано придумаю це саме. І день потім вільний. Що найголовніше, маєте можливість спостерігати, тому що вірші – це є людські долі, це є переживання, але пропущені через призму вашого бачення. Про що останніми роками пишете? Останніми роками, мене закрутила, от із Віктором, як оце саме, ми створювали музику, пісні створювали до цього самого до вистави. І телефільму, і до вистави Павло Полуботок. Ми тоді були закручені у створенні української державності, так би сказати. Ми були членами першого бюро Товариства української мови, яке організовувалося, Товариство «Меморіал», Товариство рухів, що організовувалося у спілці, були закручені. Багато чого вже почало писатися, переосмислювати те, що ми знали, що в душі. Бо душа наша була ж роздвоєна, починаючи з того, що у школі мені одне казали, мама казала мені інше, батько інше. А вам потрібно було віднаходити своє зерно? Мусив віднаходити своє. І після цього вже тепер, у нові часи, зрештою, «Поворот», оце ж моя остання книжка, сота книжка, вона, оце, що я показував, «Моє містечко над Солою». Повернення в дитинство, повернення до того, що дороге мені, що з чого виріс, з чим пішов у світ, з чим хочеш вернутися. А, власне, ще цікавий момент, ви показали малесенький блокнот, йому вже понад 70 років, але дуже цікаво, чи ви зберігаєте всі рукописи, ті, що пишете ваших віршів? Ні, не всі, але багато зберігаю. Ну, всяку разі блокнотів у мене вже не збиралося багато. Є такий ще камчатський блокнот, є сибірський блокнот, от, ну,
багато блокнотів, а тепер уже блокноти я не користуюся. Тепер я комп'ютер. Скоро вже буде в гаджеті, в мобільному, це найголовніше. Техніка йде вперед. Не так, абсолютно. Там все так фіксовано, складено і не треба. Тобто можна буде закачувати собі електронні видання? Так буде навіть легше в фізичному плані. Легше, так. Що, настав час подарувати нам ще одну композицію. Що це буде, Наталі? Це буде пісня «Не питай про любов». От, музика пана Камінського. Тому досить Слава страшно Миколи співати. Коли обидва автори. То є велика честь співати для, поруч з авторами. Прошу. І можу просто ще додати. Ми працювали з ним, написали так кільканадцять пісень. У нас не було різнотолків у трактуванні цієї пісні. Ми знаходили... Зокрема, буде презентація дебют пісні «Вишня» розважальна. Пан Камінський написав, розкажіть, вона взагалі 30 років планувалася в той час для ватри, але так сталося, що ватра її не виконала, і ця пісня пролежала аж до цього року. Ну, але найголовніше, що є молодь, є ті, що підхоплюють, і пісня далі отримує нове дихання. І в суботу буде світова прем'єра, як зараз говорять. Прошу. Thank you.
Дуже дякуємо. Насправді, любов – це те, що дає кожному крила. Власне, знаєте, ще найбільшою цінністю для людини є її нащадки. І знаємо, що у вас теж є внучка, є Яринка, і для неї ви теж написали навіть спеціальну книжечку. Так було таке. Знаю, що пишете багато і казок. Надихають діти? Ну, так у разі є трохи, так. От. Як реагує внучка на поезію, яку для неї пишете казки? Ну, вона вже сама пише, що то так махає руками. А чи вона вже щось рифмує, тому що кажеться, що це передається з покоління в покоління? Думати, що так, їй 4 роки. Ну, в всякому разі відчуваєте це. Це найголовніше. Ще ваша мрія. Про що би ви ще хотіли написати? Що визріває у вас? Я знаю, у мене є написаного, хочеться видати. Розумієш, вже зібрати, щоб видати вибране. Бо в мене, що зараз виходить книжка, це вибране останні 5 років. Це нові вірші. Бачиш, всі будуть нові, що це виходить ця книжка зараз. Ще її ще не бачив, а обіцяю, що на завтра, післязавтра вона буде. Хотілося вибрати видати тепер. А нам би дуже хотілося послухати ще поезію від вас. Подаруйте нам ваші рядки. Що це буде? Або... Давайте я прочитаю такого вірша, який, мені здається, лейтмотивний у моєму останньому доробку творчому. Я її писав, це вже 4 роки тому була оголошена конкурс, український конкурс до 20-ліття Незалежності. І я писав туди, вона ну, не стала переможцем, вона зайняла друге місце. Але друге місце також щось варто, правда? Все спливе. То чому ж не минає біля серця гадюча жура? Чуєш, брате, Дніпро висихає, ще рік-два і не буде Дніпра. Ще рік-два і розвернеться згуба, запанує північна чума. Де Дніпро, та м'ячать скалозуби, і великої правди нема. В небесах розпанаха роситить, айдамацьким ударом ножа. Під водою гребить наситить, а вода, мов болотна іржа. Важко, брате, від злоби, від люті, та надія в душі не вмира. Ми в недолі, а душі розкуті, бенкетують на крушах Дніпра. В якій битві звитяги немає, та пророчив немарно Тарас. Чуєш, брате, Дніпро витихає, хай не висохнуть душі у нас. Бо вже понад світом лунає перший грім весняної грози. Чуєш, брате, Дніпро висихає, не шкодуймо для неї сльози, ні іначій крові, ні добутій в битвах снаги. Хай тече у великій любові, хай гремить, розрива береги. Слава Україні! Героям слава! Стільки часу проминуло, і завжди слово, перо, поезія і натхнення були поруч вас. Що для вас ваше покликання? Я знаю, це те справді, чим я живу, і то моє блаженство, мої гріхи, моя покута у цьому самому слові. Для вас серед цієї когорти книжок ваших найдорожчі видання. Я розумію, що кожна для вас є найріднішою, але все ж таки, якщо ви сказали про те, що буде видана вибрана поезія, відповідно, є такі найзнаковіші книги для вас. Ну, я знаю. Як, допустимо, говорити про пісню, то я написав десь разом з композиторами, звичайно, створили десь біля 200 пісень більше. І з композиторами самодіяльними, і з композиторами знаними, між ними, між моїми співпрацівниками, співавторами, колегами, композиторами, 7 лауреатів Шевченківської премії. То ви вже, тобто, ви вже сім разів лауреат Шевченківської премії? 7 разів, так. От, так що, ну, слово і музика високого звучання. Але знаковою вийшла оця пісня, під якою і проходить наша передача, і мій творчий вечір «Намалюй мені ніч», так?
А якщо говорити про пісні, про вірші останнього часу, то, може, оце, що я вам читав, чуєш, брати, Дніпро висихає. Будьмо насторожені, будьмо заражені для дії, щоб не дати Дніпру висохнути, щоб він був повнокровним і щоб ми жили таки краще, у кращій державі, ніж вона в нас досі ніяк не складається. Ну, але допоки є митці, допоки є люди, які горять, творять, люди, творять історію. Люди, як стають кращими. От ми бачили, не тільки ж я, на Майдані, вони очищаються від луски, від шлухи, від бруду, стають кращими. Ну, з владою ніяк у нас не складається, так, як би треба було. Та ще оці північні сусіди та війна, ясно, що вона творить багато. Але будемо вірити. Не будемо вірити, а ми віримо. Віримо в те, що стане краще, що є краще і буде краще. Це є найголовніше в нашому житті. І, власне, ще залишається у нас декілька хвилин, так швидко спливає час, і хочеться нагадати про концерт. Ну, я дозволю собі ще раз афішу показати, щоб всі запам'ятали, що о 18-й годині у суботу, 7 листопада, відбудеться творчий вечір легендарної особистості Миколи Петренка. Ми тут скажемо українського поета, а це і публіцист, і перекладач, і громадський діяч, ну, як бачимо, письменник. Перелік чималий, власне, розумію те, що охопити весь ваш шлях творчості є дуже і дуже складно. Однак є ті віхи, є ті життєві перипетії і моменти, які формували вас як особистість. І якщо поставити вам таке запитання, якщо б у вас була можливість повернути час назад, чи хотіли б ви щось змінити в своєму житті? Ну, в всякому разі, я постарався би уникнути цілого ряду помилок, які в мені траплялися, бо як би не було, ми жили в тому поколінні, в тому середовищі, серед яких були люди, які, не бачачи виходу з того середовища, навіть поки кінчали життя самогубством. Це як мого, ну, як я був другом, мій друг старший був Григорій Тютюнник, а Григір молодший пішов в життя. Мій товариш добрий, Віктор Близнець. Зрештою, я між цими преміями, одна за дитячі книжки і «Звук павутинки» імені Віктора Близнеця. Або спивалися, або сходили із життєвої дороги, або взагалі думали, чи варто жити, чи не варто жити. Не так просто все було. От. А що вас найбільше тримало у найскладніші моменти? Та все-таки хотілося вірити, що щось таке буде, що ми жили 300 літ у неволі, але це були 300 літ нескореності, попри все. І це найголовніше. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам наснаги, що вийшла ще не одна книжка, і всіх запрошую в суботу о 18-й годині до Львівської філармонії святкувати разом цей чудесний ювілей. Це була програма «СМС». До побачення. Дякую, що були разом з нами.